22-га ніч на київському Євромайдані пройшла спокійно. По всьому периметру мітингувальники впродовж дня зводять високі барикади. При цьому налаштовані оптимістично танцюють і співають. Що відбувається у столиці, знає наш кореспондент Юлія Медвідь. Сьогодні вона зустрічала сонце в самому серці революції. Біля пам'ятнику незалежності, там ззаді, де міст за глобусом, то там барикади більше 2 метрів. Вони складені з гумових колес, з палиць, з колючого дроту, але сьогодні вже понавісували на той колючий дріт м'які іграшки, бачили білого ведмедика з сердечком, різні в'язані стрічки. Ну, тобто воно виглядає так, трохи дивно. І ну, я не знаю, наскільки ці барикади міцні насправді, виглядають вони не дуже міцно. Не обходиться на Майдані і дня без провокаторів. Найбільше пікетувальники побоюються так званих тітушок. Осіб підозрілої зовнішності активісти просять пред'явити будь-яке посвідчення особи. І вже були випадки, коли кількох молодиків виводили за межі Майдану. В КМДА посилили контроль на вході. Перевіряють людей, ну, такої дивної зовнішності, тому що зараз найбільше бояться тітушок, перевіряють паспорти, якісь посвідчення особи. В КМДА працюють постійно люди, які ходять і ну, оберігають спокій і слідкують за тим, щоб не було ніяких правопорушень. Ну, власне, охоронцями говорили щойно з охоронцями на Майдані. На самому хлопці кажуть, що ну, от, власне, найбільше бояться тітушок. Тітушки підробляють документи і навіть представляються народними депутатами України.